Переваги читанки Я хочу читати. Читанка «Я хочу читати включає всі етапи послідовного навчання читанню, голосове поєднання літер, читання закритих та відкритих складів, читання слів від найпростіших до складних, включаючи подвоєні приголосні та слова з апострофом. Унікальність читанки в тому, що слова поділені не на склади, а на послідовність вимови слова, так дитині легше оволодіти читанням. Слова в книзі подані у вертикальних стовпчиках, що дає змогу читати як по вертикалі, так і по горизонталі. Велика перевага читанки я хочу читати в тім, що її методика навчання читанню не потребує поступового вивчення літер. Літери подаються відразу всі. Таким чином час на навчання читанню зменшується. Книга має розмір А4, виготовлена з білого крайдованого паперу, приємного на дотик та прикрашена українським рослинним орнаментом, виконаним акварельними фарбами і надрукована великим чітким шрифтом. Художнє оформлення читанки не перевантажене малюнками, щоб ніщо не відволік. Кало від читання, орнаменти розміщені з лівого боку сторінки, щоб дитина знала, звідки починати читати. На сторінках читанки внизу знайдіть QR-коди, це відео пояснення до кожної теми посібника. Користуйтеся вірно та із задоволенням. Обов'язково підпишіться на соцмережі Вільний Вітер, Facebook та Instagram. Робіть фото та відео з книжками та хештегом Вільний вітер. Бажаємо успіхів!